Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Перед початком відео про наш комбайн хочу нагадати, що у нас зараз іде активний збір на розіграш для бійців з 53-ї бригади. Є новини деякі, і які я повинен вам сказати, щоб ви не впустили той шанс. На сьогоднішній день у нас є один топ-донатор. Ну, він на сьогоднішній день топ-донатор, тому що він придбав за 2000 гривень одну з оцих маленьких гільз. Тобто тут була... Ой, Юра, що там було? Лелека була? Лелека, да. І маки, да? Да. От, по-моєму, з лелекою і маками, ну, ми от перше відео як знімали, там теж огляд всіх їх був, а тут оце лелека і маки були, ну, такого форм-фактору вона була, от він одну придбав. І якщо більше учасників не буде, то він, виходить, забере оце все. Ну, тому що учасник один, якби, і... Ну, і отак, якось так, коротше кажучи. Тобто, звертаю вашу увагу, що для участі в даному розіграші призові місця у нас виходить ось перше місце, або топ-донат 5000 гривень, якщо 5000 ви внесете на карту Моно, яка в описі під даним відео, то ви забираєте її поза чергою. Перше місце, Юра, як там? Друге, да, друге місце, ось вона у нас. Розмальована теж така гарненечка. Третє місце. Оте, да? Четверте ящичок з-під набоїв. Там детальніше, що і як, тоді вже поговоримо, бо я в них плутаюся. І п'яте місце, оцей ящичок з-під набоїв теж. До речі, в ньому можна... Ух ти, повітря навіть набралося, помню, герметичний який. В ньому можна навіть... Не відкриється, думаєш? Опа! В ньому можна розсаду навіть садити. Все готово. Тільки розсаду тут. І ось, якщо оце все діло так і залишиться, то все це піде одній людині. Тому треба це виправляти обов'язково. Нагадую, що по 2500 оці більші і 2000 оця менша гільза. І невеличкий їхній огляд по колу, демонстративно прокрутимо їх. Для участі ви просто переходите на карту Монобанка, поповнюєте її на відповідну суму і пишете на номер Viber, який вказаний теж там в описі. Для просто участі в розіграші білети коштує 50 гривень. Тобто, навіть якщо можете собі дозволити просто участь у розіграші, це теж буде дуже добре для наших Збройних сил. Ну і ще на правах реклами Юрко тут приторговує отакими шнягами. Тут у нас зліва направо у нас GPS-ний спідометр, такий же у нас стоїть на ловолі. Скільки? Років 3 вже? 4, ні? Подивись. 3 точно роки. Взагалі без питань, він навіть буде і точніший, ніж будь-який інший спідометр. Рахує кілометраж, фішка загальна є отут на циферблаті, коли вмикаєте. Різні підсвіточки, 8 чи скільки там, 7 кольорів підсвітки. У всіх в них, так? У всіх в них 8 кольорів підсвітки, вибирається ось. Ззаду там кнопочка, он чорненька, червоненька, то пиптичок, туди антена під'єднується. Вибираєте і працюєте. Тахометр є, теж в комплекті йде, виходить, там в коробці і датчик. Ну, тобто різні варіації підключення, це вже зі спеціалістом по телефону. Телефончик буде вказаний в описі, теж можете з'єднатися і вирішити. Мотогодини рахує. Щось збиває? Ні, не збиває. Ні, нічого, нічого, просто загальне. Тільки налаштування є підоберти, да, получається? Да. І мотогодини отут теж показує вам, рахує. І отака комбінація приладів. Тут у нас тиск масла, вода, паливо і напруга в бортмережі. В даному випадку це у нас ще датчика, да, немає під цей. Паливо. Все. Ну, штанга. Я не брав його. Він ну, не брав, але в комплекті є. Це єдина відмінність в чому? По довжині штанги, яка в бак вставляється на рівень палива, це під МТЗ.
Але там теж тонкощі, просто зідзвонитесь, заміряєте, Юра вам пояснить, там, як дізнатися, чи підійде на ваш трактор, якщо це другий трактор, а не МТЗ, підійде чи ні, там, ви вже з ним вирішите ці питання. Всі інші датчики є, ось, температурний, а де тиск мастила? А, теж ти не виносив. Ну, і тиск мастила, ну, понятно, напруга в борт на режі. З лампочками, з критичною, поняв? З критичними? Ну, вони ж лампочки мигають, як там на два этот. Балончик якщо... на два проводочки, якщо мінімум, він моргає, поняв? Mm. І температура, якщо зашкалює, то він теж загорається. Uh-huh. Мінімум топлива теж горить. Uh-huh. Ну і вольтаж, якщо сильно низький, теж горить лампочка. Uh-huh. Тобто критичні лампочки uh-huh. є теж. Ну, отака штучка. Контактний телефон буде в описі в першому закріпленому коментарі. Ну і тепер по комбайну. Значить, загнали ми його сюди. Заїхав сам, як не дивно. Перше, що ми зробили, це трошки його... Обдували спереді, відкидали наклонку, зняли зашиву барабана, яку ми ставили. До речі, для довідки, можливо, комусь знадобиться. На зашитому барабані шпари, місонях і кукурудзу, я думаю, навіть і реально, можливо, і сою буде шпари, да? Ну, сою на яких обертах? На малих. На зв'язочках? Ну, то. Тоді буде шпари. Ілі, а може і не треба, бо там засипеться. Да. Ну коротше, ну, за те, що можу сказати точно, це сонях і кукурудза, взагалі без питань. Навіть соняшник, я б сказав, трошки краще, не так шляпу реально хаває. Ну, походу, воно по-людськи отак обмолочує, як повинно бути, і все. Ми знімаємо тільки його, зашиву знімаємо на зернові. Значить, приварили, тут модернізували отаке вушко. Для ручного тельфера такий, ну талька ручна, ціпна така, щоб не тросик, ми раніше тросик сюди ціпляли, там втрата була по довжині робочої висоти, але так набагато зручніше. Откинули, трохи там почистили, обслужили наклонку, подивилися, помазали підшипники там іголочкою на шприц, іголка ця, свій, для тварин, да? То для свійських, вєт-ігла, коротше, така величенька, товстенька. І от оці підшипники, які у нас, виходить, з захистом пиловим оцим, під ногу там, за шкурочку, раз і все, і пошприцувалися. Там, ясна справа, почистили, знайшли щура сухого, засохшого. Ну, ми ж іноді в ангарі. Це той щур, падло Юра сказав, що реношку гриз сучара така, 100% він. Ілі вона. Ілі вона. Ну, вже по скелету там, чи по мумії не зрозуміло. І, значить, чого так, бо ми ж фумігантом час від часу проводили газацію. І дохнуть, нікуди не діваються. По комбайну, ну, роботи трошки є, ну так, більше, ніж завжди, але менше, ніж тоді, коли в 19-му році ми його купили, ясна справа. Тут у нас і шестереночку, зараз зірочку покажу на елеваторі, оцю семизубку поміняти треба. До речі, підходить з Дон 1500А, саме з Ашки. Оця зірочка, кутовий редуктор, це Доновська, і оця зірочка, це 15-16 зубів, ну ми придбали в запас 16 зубка, типу заднього конприводу Ніви чи щось таке. Ну по валах, по розмірах все сходиться, ну там вже самі якби поміряєте, перевірите, що і до чого. По запчастинах все, як завжди, не може бути дуже добре. А? Ось у нас... Стара семизубка ця, ну, типа, може б ще й попрацювала, ну таке, Бог його знає, воно ще жере і транспортер, і все, транспортер у нас ще оригінальний, ну, в плані того, що оригінальні тоді, коли ми його купили, ці ще і стоять до сих пір, тому Бог з ним. Ця, до речі, ми оцю і міняли, коли купували цей комбайн 19-му році, коли робила, це її і міняли тоді, і оце, виходить, за 5 років роботи йому прийшов гаплик. Купили дві, ну в запас, коротше, одну поставимо, а друга хай валяється, вони коштують, ну так, не дешево, я б сказав, але плюс доставки там все оце таке дрібне, воно вийде дешевше по-любому. По зірочкам, по оцих, Юр, диви, яка страшна.
Падлюки, дивись, падлюки прислали, бачиш? Угу. Ну, кажу, під болтик, штопориться, да, штопориться. Ну, де воно, де штопориться? А тут штопориться? Там штопориться. Ну, просверлим на різні. Ну, понятно, ну, чи гайку приварить, що? Бо ось-о, ось-о заводська. Ми її зняли, ну, ще попрацюють, коротше кажучи, оці заводські, ті, що стояли. Це ті, що стояли на комбайні. Цепок у нас там не новий заодно, коротше, поставимо, будуть ще тарахтіть. А це буде як запас. Ми його просто перевіримо, підгонимо, зробимо те, що потрібно, ну, щоб воно там підходило, щоб оце болтик тут був, все, всі справи. Ось вони оці ж новенькі. Тут все більш-менш терпимо, скажімо так. Ну, нові, бачиш, які? То нормально, що? Потовщі. Ні, ну, стандартні, я маю на увазі, бачиш. Ну, а так, бач, проточка. Ні, проточка, я вже ж хавати почала, диви, яма, бачиш? Опустився транспортер і хавати почала. Ну, коротше, це все отака штука. Юра умудрився, ти хоч помазаєш, що ні? Умудрився зняти це все діло. Ми ж коли ремонтувалися, тоді ж кожух знімали, і тоді вже на місці все робили. Ось бачите, як фарбували, там ніхто, виходить. А як так вийшло, я не поняв. А, чи ми защиту не знімали ж просто? І отож воно там не фарбоване, бо у нас елеватор оцей був замінений, новий хлопці міняли, видно, колесо відпадало, блін, праве, переднє. Тому отака штука получилася. Ну так, в загальному по комбайну далі, що стосується зовні. Що? А, як шприцуєш? А я не знаю, заводська є така херня, так. Продається? Ну як, в Китаї бачив. Витягний, що ти, що ж я покажу тобі? Ну, та ну хвати, лізе вже ж. Покажи, теж покажи. Там ну, щось показував. Так? Да? Угу. Ну тут я стер трохи носик, це ота насадка, що то давить на пряму. На масленку, як конусна. Да. Я трохи її стачив, щоб іголка влізла і все. Угу. І пішло, так? І пішло. Ну і воно шприцував, можна прокрутити або з іншого боку трошки. Тут ж багато, в принципі, не треба. Ну, таке, ну так він же шприцував, що вилізло. Або так, да. І оце таке, така штучка. Так продовжуємо життя підшипником. Значить, тут у нас що? Ну, салінблоки треба дивитися на цьому боці точно міняти, бо тут ось оця шайба, що наварена. Ну, коротше, треба буде трошки гратися, мені здається, виходить. Ну, зрізати, виходить. Ну так, да, як ми на тоді? Грохоті? Де? Да, ні, на корпусі. Ну, на самому комбайні. На грохот, так, да, ну от спереді оця верхня. Ми ж тоді, ото як поламались, тоді як виліз салінблок, ми ж його розрізали, ну, поняв? Йому ж гаплик уже. Ні, так а тоді ж ми десь міняли, ми шайбу зрізали. Це ж ми не вдома ж робили. Ну, це ж на полі, так. Да. Так, да, і ото ж тоді зрізати шайбу треба, ставити по-людськи. Бо внизу от все нормально, а вверху, то як розрізали салінблок, ліжби докосить. І вже він повилазив, стирчать шматки. От, далі що у нас тут? Ну, коротше, пошприцувати треба ж, пробігти підшипники, які хоч достаємо ці, так само цією іглою. Подивитися рівні, обдивитися, моторний відсік обдивитися. По мотору зараз залізу, покажу, що там. По оцих транспортерах, бачите, тут ще оригінальні, ну, оці, які стояли, зірочки. То, до речі, історія про ці зірочки, сімізубки. В 19-му році дзвоню в Тех Черкаси, як воно, блядь, фірма та називається? На Славуті, типу. Технопрогрес, чи щось таке. Технопрогрес, да, вони там, типу, займалися тоді цим. Коротше, за 450 гривасей, це тоді ще з баксом по 27 вони предлагали. А ми тоді позвонили за 90 гривень, оце чи за 70 гривень Доновська, оця ж 1500А. А ті ж оригінал УАЗа, ну це ж ми розповідали ще там, ще тоді. Як ремонтували. Так, по клавішах у нас, полуавтоматикам я тут торохтю потихеньку. Клавіші у нас получили нормально, люлей, бо ми косимо з подрібнювачем без протиріжучої пластини кукурудзу і соняшників все. І виходить, що у нас? Задню частину отак от залітало. І, ну, це я тут повирізав уже болгаркою, але повиривано було, отак ось і секції повиривало. І що роблю? Оцю крайню секцію, ось отак, сплошним металом, двоєчка чи 2,5 десь приблизно, ну, не міряли, якщо чесно. Підсилюємо, заварюємо, тепер точно відпадуть тільки разом з клавішами.
Оце і там треба буде всередину лізти, там як я чистив клавіші від Соняха, там трошки теж поотпадало. Ну оці гребінці трошки передивиться полуавтоматом, поприхвачувати треба. Треба ж також ще подивитися задні цапфи, бо вони, виходить, у нас херовенько почали шприцуватися. То зверху полізе, то знизу полізе, ну коротше. Перевірити ці всі стакани, щоб нормально все було. Варіатори поставити, то понятно. По мотору обслуговування вже пройшли. Ну, фільтри не міняли, ми їх через рік, через два міняємо. Ну, в моторі я маю на увазі. То обслуговування в цьому році таке. По-дитячому. Значить, що ми? Оці фільтри, да, у нас як іде груб, покажу з того боку, який грубий йде, потім йде на оцей, і з цього йде на наш авіаційний, воно він висить. Ну, оці фільтри задолбали лопатися. Ну так, побалакали люди знайомі, хто там цей, хто там як, ямзи, хірамзи, то порадили поставити два фільтри через тройнички, щоб, типа, зняти тиск. Бо, ну, типу, не справляється один фільтр з тиском палива, не знаю. Таке, 50-50. По бункеру нічого, по мотору теж там, ну, в радіатор продули ще додатково, ось цей фільтр, що я казав, а це ось грубий цей з автопідкачки, не автопідкачки, з додатковою, ну, ми нею не користуємося, і злив ось є. Міняли вже колись один елемент, забився, не давав палива, то ми його міняли. Також по паливній, по самій. Нагадую, ну можливо, знаєте, там такі самі як ми спеціалісти, тут же ж є в паливній апаратурі два щупи під масло, яке повинно бути в ній, і треба його перевіряти. З того боку, ось цього, отут одна стоїть під отвертку, відкручується, і де воно? А воно друга, он видно, бачите, болтик з прорізі, воно він, он, воно. І тут ось, ось оцей. Оце його викручуємо, дивимося і додаємо. Ну, тож бо на сьогодні зроблено чимало, але ще треба, ну таке, по дріб'язку побігати буде, поперевіряти, там циліндрик відремонтувати. Мас, ну, ремкомплект, коротше, поміняти гідравлічний. А так все поварили, все нормально, полуавтомат то вещь добряча, бо дуже сильно виручає. От приблизно отак оце все діло вийшло, но тим не менш. Самі клавіші лазив, на клавіші там трошки полопали були. Ну і так, в принципі, попідварилися, поробили, вже помастили його, як кажу, по дріб'язку, ще жопу піднімати, ось о колеса знімати та гратися, ну то вже буде зовсім інша історія, там вже будемо дивитися далі, що воно і як буде виходити. А так, основне все нормально, Юра підмазував підшипнички тим способом, що казали на початку, ті, що можна, ну 90% помастили всіх, хто в доступі. Ну таке, ще покрутимося, але сподіваюся, що саме важке вже зроблено.